Закарпатець очолив об'єднаний регіональний сервісний центр Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Ужгородця Павла Яцину офіційно представили на брифінгу у прес-центрі ОВА краю. Тісно співпрацюємо з Закарпатським сервісним центром, а зараз у нас, напевно, будуть ще більше можливості розвивати наші центри. І ми тісно співпрацювали і до цього, коли Павло Яцина працював на Закарпатській області, зараз співпрацюємо з Крістіаном Фейкежгазі. Реформа сервісних центрів у дії. Про черговий етап доповів новопризначений очільник регіонального сервісного центру. Павло Яцину почав з об'єднання. Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться. Ужгород, Мукачево та Хуст – лише 3 з 5 сервісних центрів Закарпаття відтепер доступні краянам для здачі теоретичного та практичного іспитів для отримання водійських прав. Нагадаємо, раніше 7 центрів функціонувало у краї. У Рахові та Берегові скоротили через мінімальну кількість наданих послуг. Таку оптимізацію провели для покращення якості роботи та більш жорсткого контролю. Прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він уже там стартанув, він уже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймає 5 екзамени. Отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах. В Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центра, які мають найкращу матеріально-технічну базу. Для цього визначені закарпатські сервісні центри поповнилися додатковими адміністраторами та транспортними засобами. Хорошою, скажімо, новиною для наших громадян стане те, що тепер можна буде в електронній черзі записатися не тільки на теоретичний іспит, а і на практичний іспит. І кожен громадянин має право обрати, на якому транспортному засобі він хоче складати практичний іспит. Це можна обрати транспортний засіб сервісного центру і можна обрати транспортний засіб автошколи. Було закуплено 3 нових автомобіля для приймання практичних іспитів. Це 3 повністю нові переобладнані Тойоти. Майже 10 тисяч послуг видачі посвідчень водія вперше таку статистику за 9 місяців 2023 року озвучили на брифінгу. Це наразі рекордна кількість для Закарпаття. Досить великий показник навіть в порівнянні з минулими роками, що перш за все зумовлено великою кількістю внутрішньопереміщених осіб в нашій області, а також тим фактором, що наша область є транзитною для багатьох мешканців України, які подорожують за кордон. Окрім того, ми зареєстрували майже 9 тисяч транспортних засобів і надали дуже велику кількість електронних послуг. Значно збільшився попит на ці послуги. Зокрема, можна виокремити таку послугу, як замін, обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви. А ще користуються популярністю такі електронні послуги, як зберігання номерних знаків, менша видача талонів електронної черги. Майже 20% громадян обирають такий спосіб. Крім того, сервісні центри наповнюють бюджети громад, що сприяє їх розвитку. Майже 10 мільйонів гривень ми перерахували до місцевих бюджетів за ці 9 місяців як плату за адміністративні послуги. Тобто для тих громад, які активно співпрацюють з сервісними центрами, які допомогли нам в тому числі з придбанням транспортних засобів, які збільшили попит на наші послуги, це є вигідною інвестицією, тому що ми наповнюємо їхній бюджет і будемо продовжувати його наповнювати, оскільки очікуємо, що попит на роботу сервісних центрів і надалі буде зростати. Також йшлося про потребу у створенні автошколи для людей з інвалідністю та можливість самопідготовки для здачі теоретичного іспиту у сервісних центрах, що анонсували з 29 жовтня. Про це детальніше дивіться у підсумковій програмі «7 днів».